25 листопада о 12:29 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Буськ Золочівського району на вулиці Галицька, 18, на другому поверсі двоповерхового житлового будинку в одній з квартир. До місця виклику виїхали рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу до місця виклику з вікна квартири вибивався дим. За допомогою тепловізора рятувальники знайшли жінку 1960 року народження, без ознак життя. Пожежу ліквідували. Вогнем знищено ліжко та речі домашнього вжитку на площі 2 квадратних метри. Причину виникнення займання встановлюють правоохоронні органи.